Укрзалізниця, що з нею? А просто гаплик. Просто гаплик, ви вважаєте? Так я вважаю. Швидкість вражає, з якою тут все розкрадають. І до крадіжок мільярдних тут кожен вже звик. Що ж відбувається, люди? А просто бардак. Ціни ростуть, а про якість нема навіть мови. А, певно, уся за команда і з ними у змові. Хтось сумнівається? В змові всі дійсно щепак? А хто ж ми для Укрзалізниці? А просто лайно. Просто лайно ви вважаєте? Кожен вважає. Ця установа нас гнобить і не поважає. Для олігархів вона вже корито давно.